Доброго дня, ми сьогодні в селі Під'єрне. Сьогодні тут проводяться громадські слухання. Сподіваємось, вони будуть цього разу легітимні. Слухання щодо того, аби відкрити тут хутрову ферму. Голландець, який вже будував ферму в Сінгурах, хоче продовжувати відкривати це жорстоке неекологічне виробництво тут. Сьогодні люди будуть приймати рішення. Дуже багато приїхало тут людей, не можна показати, які явно не місцеві, які скоріш за все є прихильниками будівництва. Що ми сьогодні скажемо? Ми розкажемо людям про те, як впливають ферми на їх здоров'я. Ми покажемо, що таке робота на хутрових фермах. Ми розкажемо, що ця ферма насправді будується в незаконний спосіб, що слухання, які раніше відбувались, вони відбувались з численними порушеннями законодавства. Оцінка впливу на довкілля, яка формувалась, показує, що щороку тут будуть в фермі витрачатись біля 30 тисяч тонн води. І це колосальний вплив на довкілля і здоров'я людей. На фермі планується, що буде працювати приблизно 20 чимось людей. Да, для людей це можливо, для багатьох одна з найбагатьох можливостей отримати роботу, але сотні людей, які живуть навколо, будуть пити отруйну воду. Що таке вода взагалі, да, навколо ферм? Ми могли вже спостерігати по даними з інтернету. Ось сьогодні ми привезли трошечки водички. Ось так виглядає вода, яка взята біля ферми Ковалин Переяслав-Хмельницького району Київської області, де працює доволі невелика ферма, Норкова також ферма. І це продукти, да, життєдіяльності норок дають отруйну воду. Тиждень назад проводили аналіз і показали, що в цій води є кишкова паличка. Люди заходять. Люди, які будуть пити вдруг некип'ячену подібну воду, просто гарантовано будуть мати дизентерію і подібні захворювання. Чи готові люди, які тут будують ферми, дійсно забезпечувати людей питною водою, показали їх попередні ферми. Наприклад, в Сінгурах вже зараз є численні сюжети, які говорять, там фельдшери розповідають, що у людей численні ускладнення респіраторних захворювань кишково-шлункового тракту, онкологія посилюється, особливо у дітей, у людей похилого віку. І якщо фермер так абсолютно без поваги до людей, до довкілля, і звісно, що до тварин будує в іншому місці, то звісно, що він буде будувати так само і тут. Звісно, що люди будуть так само хворіти, люди так само не будуть витримувати довго умови праці на цій фермі і будуть звільнятись. Але ферма вже може бути побудована, і закрити її вже буде набагато складніше, ніж не дати в незаконний спосіб побудувати на цьому етапі. Тому ми сподіваємось, що влада як районна ОТГ, так і влада області і країни буде сприяти, по-перше, блокуванню незаконних спроб побудувати ферми, раз. І ми, звісно, закликаємо людей боротись з причиною, не наслідком, і підтримувати наш законопроект 10019, який сприяє забороні виробництва хутра в Україні. 14 країн Європи заборонило це, і ми маємо бути 15-ю країною. Дякую. Далі ми ще запишемо вам. Володимир, хвилинку. Дайте людині задати питання. Не питання, а репліка. Я хочу. Я теж депутат Кубачівської сільської ради. Мене звати Віра Грець. І я сьогодні вперше на ваших зборах. Слухай, знімайте, Боже, що мені, я боюся вас чи що? Слухаючи ваші оці перипетії, уважно, роблю висновок такий. Дійсно, як сказав власник Гірсам, що мова велася вже на протязі не одного року. Якщо мова велася на протязі не одного року, то вже можна було якусь собі думку створити.
І дійсно було розміщено оголошення про наміри і в районній газеті, як ви сказали, і ще десь там. То, це ваша біда, як кажуть. Але згідно закону було розміщено там, де треба. То чомусь проблему, загрозу в цьому побачила громадська організація «Єдина планета». І не тільки. А ви, місцеві жителі, що знали про це вже стільки часу, ви до цього чекали. А тепер, як приїхали вам, шоу зробили, тепер ви готові підтримувати. Тепер ви готові все це, як кажуть, вірити. Я вас не налаштовую проти громадської організації. Це дійсно. Вони свою роботу проводять на високому рівні, якщо взяти оце. Але якщо ви тут живете, і чоловік вас працює 20 років, якщо нема до нього ніяких, як кажуть, претензій, 22. Якщо вас люди, як кажуть, не вимирають. Аж тільки вже їх усталося. Ну, я не знаю, я статистику не знаю. Ви скоро будете поборонити ті села. Складається таке враження, що ви чекаєте, щоб вам ще якась фірма приїхала, щось сказала, ще щось, а ви на місці самі не можете розібратися. Ну то люди, розберіться і не чекайте, поки хтось приїде і буде влаштовувати таке всенародне, як кажуть. Є, може, якась частина в них правди, але левова частка. А ви своє, люди в селі були не поінформовані про те, наскільки це буде небезпечно. Як були не поінформовані, якщо ви не читаєте, якщо ви не цікавитесь, то я не знаю. Таня, будь ласка. Були питання по податках задавали, а ви порахували, скільки податків? Я от вам конкретно можу порахувати. 22 людини, 9600 в місяць буде прибуткового податку йти в громаду, 60%. Я погоджуюсь з пропозицією Володимира Степановича, можливо, нам якийсь соціальний договір підписати з інвестором СПГ сам. Дійсно, відлагодити ту інфраструктуру, щоб ви знали, іменно жителі, що 150 тисяч вам буде щорічно йти на розвиток села. Можливо, якийсь договір по тих самих дорогах минулого року піднімалось питання. Я двома руками за. Ваша ініціатива, ваша пропозиція. Я підтримую такі. Ну. Ви будете ще одна хвилина. Ні, будь ласка, вибудьте одна хвилина. Я як сільський голова ОТГ, прошу, не втручайте. Тут є жителі. 30 секунд, нам не дають слово. Ми даємо вам слово, але кінці надано вам минулої неділі. А потім колегам. Ви минулої неділі ж. Будь ласка. Одна хвилина. Будь ласка. Дякуємо! Шановні, одна хвилина. Я розумію, що вам погано, що тут дуже погано з роботою. Але основне багатство, яке у вас зараз є, це ваше здоров'я. Здоров'я ваших дітей і онуків. І згідно оцінки Світового банку, хутрове виробництво є одне з найбільш небезпечних, в топ-5 найбільш небезпечних. І ґрунти будуть отруєні на сотні років. І онуки будуть розкльобувати. І той, хто каже, що ніякої шкоди воді не буде, нехай вип'є оцю воду, яку ми брали в селі Ковалин, Переясок Хмельницького району Київської області. Якщо ви побачите, ми можемо дати з вас поїхати туди на трапити. Якщо хтось говорить, що цю воду можна пити, можна пити. Бо згідно оцінки, тут є пішкова галочка. І це ферма на 3000 осіб норок. Сьогодні нас. Друзі, оця вода, може не хочете вийти. Українську воду тут баржоня стоїть. Я поруч поставлю. Я просто хвилину. Дякую. Ми для минулої неділі чули цю інформацію. Ми чули її. Випийте, хто готовий поручитись за свої слова. Ми не знаємо, що там залізно. Поїхали з вами. Поїхали з вами і вип'ємо ту воду. З будь-ким. Дозвольте ще запитання. Того, цього може не було. Тут є запитання. Послухайте один раз. Дозвольте сказати. Того всього може не було.
Що ми зараз зібралися? Ми зараз зібралися чого? Наша думка треба, так? Щоб те все робилося раніше, того не було. Чого ми заворушилися? Значить, треба наші, щоб ми слово сказали. Чого нас раніше не питали? Чого? Ну чого раніше не питали? Ні, ну чого раніше не питали? Треба було спитати раніше. Ви ж теж не знали. Ви сказали, то раз Анатолій, забула, як хто таке? Петрович. З усієї поваги до всієї громади, бо вона мене обирала. Я вам сказала чесно, якщо вам правдиві мої слова заважають жити, то виходить, я повинна вам брехати, так? Ні. Я говорю правду. Я вам сказала чесно, і сьогодні можу сказати, 14 липня у мене була розмова з представниками гірсаму, яких просила, давайте зробимо Підгірному схід селян. Зробимо. Ну, дійшло так, що працювали, але зробити не зробили. Обговорення зробили в Копачівці. Я не була попереджена, обговорення не знала. Дала на другий день від Максимчука Олександра. І сьогодні ви знову звинувачуєте, чого не зробили. Я не маю права бунтувати людей. Я маю право людей підтримати і зробити те, що потрібно. Сходи селян, сьогодні є сходи селян, завтра потрібно, я зроблю їх знову завтра. І в нас є багато питань і проблем, з якими ми знову в скорому часі зустрінемося. Я вас не звинувачую. Я звинувачую те, що раніше треба було зробити збори тут. Зібрати людей, і того не було. Чого ніхто не прийшов сільську раду? Давайте зберемося і обговоримо це питання. Жодна людина, я не маю права йти по селі бунтувати. Давайте в нас будується, піднімайтеся, ідіть з сокирами і з прочим. Такого не може бути. Я мушу підтримати громаду. В будь-якому випадку я повинна підтримувати, а не бунтувати. І я вам сказала чесно, і ви мене минулого разу обізвали брехухою. Я знаю, хто сказав. І я вам сказала чесно. Виходить, якщо я буду обманювати, ви будете сприймати. А якщо я говорю правду, то ви мене не сприймаєте. Значить, ви сприймайте правду, а не брехухою. Це буде набагато легше жити. Я не ваш адрес сказав. Я не бачу, адрес сказав, що треба було робити збори тут. А тому, хто починав робити ферму тут, треба було зібрати. Треба було вас взяти, треба було голову сільської ради взяти, зібрати всіх людей. І тієї проблеми не було. Я думаю. Не було в тієї проблеми. А зараз ми подіваємо, шукаємо крайніх і винних. Той винний. Ось сьогодні у нас ця проблема. Треба було зібрати, показати, як вони є. Сьогодні ми зібралися всі сюди, щоб обговорити цю проблему. Давайте будемо поважати один одного. Є доповідачі, є члени громади, які хочуть обговорити ці питання. Давайте до кінця дамо їм слово, а тоді будемо обговорювати і вносити рішення. Дайте слово. Я ж виступлю. Слухайте, в нас територіальна громада нова стала. Свіженька, кажеться, хороша така. Чого в нас з територіальної громади почався мусор з Львова завозитися сюди? Чого в нас стали з Житомира возити відходи у Днорок? Чого? Я хочу спитати, хто в цьому винен? Ну я не можу. Правда? Хто винен в цьому? Питання до мене. До вас, до вас. Нас такого не було. По мусору львівському, що не попало в Львів, на Влюбче село. А чого? То що? Бо любецькі хлопці не дали. Любецькі хлопці. У нас присутній Валерій Микитович, депутат. Ну то як ви приїхали з Львова? Приїхали з Львова. Прямо і поїхали. Я до Львова приїхав би, мусор би повіз, і я б знав би, так? А розвідку провели хлопці? Олександр Євгеній, я не вірю. Я чесно кажу. Скажіть їм, будь ласка, на рахунок цієї сміттєсортувальної... Інвестор з Горохова появився, який... Протокол нами, в нас аналогічні сходи жителів були в Любчі. Аналогічні, і не менше людей було. Прошу? Я вибачаюсь, так само провели, як в Копачівці. Саша, давай тебе їбач, скажу тоді запитання. Сходи жителів теж, все село Любче, і ми на цьому сміттю, ми запросили того інвестора. Ви вибачаєте, вас вже просто навчили. Що навчили? Не десь. Ні. Я до чого веду? Сміття львівське не купало в Любче. Купало, ну не було. Ви можете вислухати людину. Можемо.
Ну, вислухайте, мені вони висновки. Завдяки активності жителів і завдяки активності депутата, присутній тут Валерій Микитович, він підтвердить. Я, чесно говоря, був в шоці, що туди львівське сміття попало. Як воно попало? Ну, попередню роботу ми... Знаєте, колись була така... Фільм такий. Я мальчик взрослий, якщо я повірте, і я зовсім не лукавлю перед вами. Нема ніякого мені сенсу лукавити. Я не зацікавлений в фірмі Герсам. Він не мій ні сват, ні брат, ні дядько, ніхто. Я просто виступаю тільки тому, і я приїхав тільки тому. Я також трачу свій час, сьогодні вихідний день. Щоб звернутися до вас і дещо буквально в двох словах вам пояснити. Перше, молодий чоловік там виступав, такий активний він, я не знаю, чому він. Цікавився якимись законами. Я вам хочу сказати, чому зменшені норми? Де? Я тут. Я нічого не бачу. Я знаю вас, ви власник нашої колишньої фірми. Не за то. Я хто є, я це скажу сам за себе. Ви просто гласіть людям все, щоб мали. Добре, я зараз скажу. Значить, питання що? Чому? Чому зменшені норми? Норми зменшені тільки тому, що тут в залі є люди, які ще застали колгоспи в тому вигляді, в якому... Більшість застало тут все є. Не поправляйте, не помайте мені, я дякую, справлюсь сам. Які в тому вигляді, якими вони були колись, і які сьогодні хазяйства є зараз. Якщо вам це цікаво, прийдіть до мене на вишеньки. Я був. О, і що? І що? Вечором, наскільки ви людям платите день? І що? І що? Скажіть, будь ласка, да, Возразкова. По госту. Да. Не, Возразкова ферма, все покрасно, все зроблено. Питання в іншому стоїть. Питання стоїть в тому, що сьогодні наскільки... Що ваші працівники... Саша, ну не перебувай. Що ваші працівники... Значить, все зрозуміло. Я поясню тоді не йому, а вам. Ви послухайте людину, і будете задавати запитання. Сьогодні наскільки ефективні методи контролю, сьогодні наскільки великі вимоги до санітарії, до екології, до всіх чинного законодавства, що ці норми мусять бути знижені, вони не мають потреби в тому, щоб їх розширяти. Якщо є можливість поставити ферму за 10 кілометрів, то прекрасно. Ну якщо є можливість поставити її в рамках законних розмірів, теж прекрасно. Я за інше хочу сказати, це вам відповідь. Нас не занепринесене. Прошу. Ми чули, що у вас 540, а потрібно 300. Не за те питання. Послухайте мене, люди, добре. 15 років назад, от сказав, прекрасна ферма. Він сказав, що наші люди пішли воювати, так? Ні, на шубер пішли багато людей. Мабуть, там більша зарплата, може там чистіше, може там ви... Хто сьогодні вправі нікому-небудь з вас, а тут стоячих, піти працювати на шубер? Хто кого забороняє? Пішли люди, значить, то добре. Ну ми не зупинились. Люди працюють. Інше питання, не за мене зараз питання. Люди добре, 15 років назад, отакі самі колективні збори, були у нас в селі Вишень, були у Вишень. Точно так само, знаходились люди, які були за, і які були проти. І що саме цікаво, що ті люди, що були проти, сьогодні працюють трактористами, доярками, свинарями і в охороні ще є, до речі, один чоловік. Ну то добре, що працюють. Ну, давайте будемо якось іти, що це було. Ну, я розумію, що ви розбаха парить, герой, не ради. То все-таки, А що ви розводите? Свині, худобу і обробляємо землю. Ти можна було в нас худобу розвести, ні? Ну, то ж не можемо. Ти ж у вас, а він що не розводить? Шановні колеги, давайте не будемо один одному допомагати, дайте я буквально закінчу. Вже закінчу. Дивіться. Було скільки крику, а куди ви будете дівати гноївку, а як ви її будете на полях розливати, а як вона буде нам смердіти, а як ми від того будемо кашляти, чихати і все остальне робити. Сьогодні стоїть черга, не лукавлю, сьогодні стоїть черга, дайте бочку гноївки вилити на поле. Розумієте про що? Завжди знайдеться в одній сім'ї, в маленькій сім'ї, є дід-баба, батько. Мати, син чи зять і невістка строять хату. Мільйон питань. І розходжень, і
згодні, не згодні, давайте построїмо так, третій танк, третій танк. Понімаєте, то є колектив. І якщо сьогодні, моя така думка, може вона суб'єктивна, може вона вам не сподобається. Але якщо людина тратить мільйони, мільйони, підтримайте її, друзі. Чому ви сьогодні не приїдете на Вишеньки, от він каже, Вишеньки сьогодні заасфальтовані, там не вся наш вклад. Сьогодні ми зберегли школу, там зробили садик, за рахунок працюючих, тому що ми інвестуємо в молодь, ми купляємо їм хати, ми робимо те саме. Сьогодні автобус завозить дітей в школу. Це все завдячуючи тому, що є підприємство, є якесь робити. Хіба вам хочеться, щоб у вашому селі не було зовсім нічого? Да, вонятиме, да, воно буде воняти. Воняє, і я говорю, да, воняє. Так казали, не буде воняти. Минутку. Не перебивайте. Чекайте. Ви не житель села. Але, почекайте. Але ж ви зрозумієте одне. Ми з вами люди з села. А хіба в нас, давайте таку руку на серце, хіба в нас вдома не воняє? Хіба в нас всіх такий вже ідеальний порядок, що все... Ну і компостні ями, ніхто ніде, все є. І все буде. Так ви тільки зрозумієте одне, що треба підтримати в нужний момент. Це перше питання. Друге момент. Це що стосується підтримки Еріка. А тепер що стосується проти Еріка. Тож вам скажу. До 10% вартості будівництва має інвестуватися в соціальну сферу. І в цьому клубі, отої ями, отої дівки, не має бути. То треба залучити Еріка, сказати, Ерік, ми зараз голосуємо, і якщо буде позитивний результат, то ми тебе просимо. Клуб має бути відлаштований, має бути зроблено те-то, те-то, те-то і те-то. Оці такі вимоги ставте зараз до нього. І вам є можливість сьогодні їх поставити. І у вас є ричаги впливу на нього. І якщо ви думаєте, що воно щось буде безконтрольне, бо там немає державні органи якогось довіри, створіть свою комісію. Хай вона до нього приходить разу по арка. І хай вона в нього провіряє. Оце все, що я вам хотів сказати. За парами дорогою, по Голею, Володя, там, де ми тримали свиней, є такі системи, як ми тут тримаємо свиней. Так, запах є. Зараза було. Але ми нормально виросли і не треба так страхувати. Так, да, запах є, я не можу цей запах забрати. Але страхоти від того запаху. Тут друге питання. Коли я тут починав працювати, коли починав, люди хто знає, я з гноївки мав справу, систему за ним було так налагоджувані. Я аж лізав сам у ті каналки і гноївки запхали. Тож людей, що в мене, ну, нічого не страшного не сталося. Тож людей, що в мене працюють, вже скільки років працюємо приватка. У нас у хліві, той концентрація, що ви запах, що ви чуєте, у хліві воно багато вище. Багато вище. І ніхто, і мої робітники, не захворів ракові захворення. І якщо ми по логіка так кажемо, да, він той запах має бути, такий учені є, по логіка мали бути якісь там, якщо скільки має людина шанс рак мати, так? Один на тисяч, так? Менше, правильно? І той шанс, один на 10 тисяч, так? Не відмовиться. Той шанс, якщо ви там, може від того шанс, один на 10 тисяч, він все на один проміл. Може, але ціни його не може доказувати. В Голландії, там де густо населення, скільки людей живуть, скільки свиней є. Людей теж хотіли доказувати, що це держава його дослідила. Голландія держава слухає людей. Це не так. Якби тут обвинуватися, що держава не слухає людей. Ну так є, але там дослідили скільки років, і до сих пор немає доказу по результату дослідження захворювання, що люди, що живуть біля такої ферми, будуть перевищені риски на рак. Ну це неправда. Але 20% хворіє від раку в світі. Це друга причина. Це не від свиней, не від того. Людина питала нас. Я цей рапорт дійсно. Витягував з інтернет, спеціально, коли питання спіднімається.
Далі, я з вами дійсно був цей сімейний фермер. Оте питання вимисається, от той процес, що вас не покликали на той звернення. Я вимисається за це, але треба рахувати. Вона місце було, я голови сільської ради, збори робили і все, так? А нові закони, це нові закони, що ми робимо. Нові закони треба мені, голова сільської ради, ОСГ формувалося якраз на цей час на селах. ОСГ треба голові, треба той організації, що робить той слухання, робить. Моя будівельна компанія, що з документи дозвольні документація, це вже 5 організацій. І я виписаюся, я у цей процес я допускав такі помилки. Я помилки так. Закони не помилки, а за вас, щоб я вас не потрібен. Покажу, я думаю. Тобто з громадами є пропозиція, як можна з вами працювати. І в Касі я до сих пор працювали. Я розумію, що там теж пропущення є. Мені це назвати слово? Ну, презентацію ще хочуть закінчити. Тоді зробимо обговорення, запитання, відповіді. Ну і далі дійдемо якогось. Я перепрошую, шановна громада, я просто дуже прошу розглянути. Ви скажіть, хто ви такий, представтеся. Да, я перепрошую, буквально я все представлюсь. Антон Вакуленко, громадська організація «Єдина планета». Ми можемо, якщо громаді цікаво, розповісти про ризики, які несе об'єкт підвищеної екологічної небезпеки, яким, згідно чинного законодавства, є будь-яка ферма понад 3 тисячі голів. І ми вважаємо важливим, щоб ви почули як одну сторону, так і іншу. Якщо вам це цікаво, у нас цікаво є. Нас донесення інформації було минулої неділі. Сьогодні зібралася громада для того, щоб вирішити питання. Давайте, будь ласка. Якщо громаді буде цікаво, ми сьогодні тут і будемо до ваших послуг, і будемо раді, щоб ви почули правду. Ви вже до мене. Захочуть вас почути, просимо, після зборів, після сходу селян, без питань. Хто тримає? Я хочу проголосувати. Ой, де таки заголосують. Ви що, то не ваша ферма? Ви просто дали в оренду землю, ми знаєте. Ну, що не ваша лічна ферма? Не будую. Фірма Херсан не будує. А хто власник? Власник фірма Херсан. Ну ви? Але там питання стоїть. Там буде голландські компанії, вони будуть давати послугу у вирощення, ти є спеціаліста, і послугу давати по збутку. Але ви відповідальні? Я відповідальний особи. І це. Я не там організація всесвітні, Белфур, була, що йде за кордоном, має бути записовано. Організація Белфур має песні 4 рази приїжджати, а там, якщо все добре, далі кожу. Я кажу, коли приїжджає, один раз їх прибирає, що все, в Росії, як у всій світі. Це дуже велика річ, що країна Західної Європи взагалі інвестувала людину. 22 роки працює на ринку. У вас є документи в голодозині. Це не так, як Савченко вирішив в Горохівському районі зробити нелегальний смітник. Взагалі людей не звали. 20 мільйонів гривень її довели від мене. Шановна, ви що така представниця? Шановна, ви що? Громадський активіст. Волонтер по захисту прав людини. З якої організації? Наразі не з якої, починала з Ярошом. Раніше це був учасник колчаковських фронтів Павло Данильчук. Як тільки він знав, що я тут буду на зборах, як ви бачите, він не з'явився. Чому я тут? Бо я знаю, що він хоче збити гроші з інвестора. Де є Павло Данильчук? З
зразу на нього чого кличка Паша 300? Чому? Є наша партія людей. Давайте не будемо входити в такі деталі. Ми працюємо по нашому. Шановні панове, дозвольте я представитися, я скажу, що я тут і хто я є. Моє прізвище Безерків Володимир Степанович, хто мене має, знає, хто не знає. Яке я маю відношення до фірми «Гірсам», я вам скажу, що я очолюю Рожищенську районну організацію роботодавців, в яку входить підприємство «Гірсам». У нас є 16 підприємств Рожищенського району, і в тому числі є підприємство «Гірсам». Дозвольте я вашої уваги буквально 3-5 хвилин. Процедур ведення даного виду тваринства, воно жодним чином не може нашкодити ні екології, ні здоров'ю людини. А ви знаєте, я теж чув від людей, що який порядок і чистота була при попередніх видах діяльності, які вів Ерік, і як він до цього відноситься за дотриманням цих норм і правил. Тому ще додам, що да, є громадська організація, кияни, які приїхали з Києва, які виконують якусь свою функцію, да, вони теж мають робити якусь роботу і бути чимось зайняті. Але стосовно даного виду контролю, то є міжнародна організація, під контролем якої обов'язково проводиться розведення цих норок. Яка її назва? Велфур. Тефур, так. Велфур. І всі види діяльності, вона є авторитетною, і вона також дає погодження своєрідне на провадження такої діяльності. І ніхто на сьогоднішній день, ні державні органи, якби не були якісь дотримані органи, ні ця міжнародна громадська, ні ця міжнародна організація, ніхто б не дозволив і не давав поетапно відповідні документи для того, щоб в кінці цієї процедури остаточно отримати дозвіл на виробництво таких вирощування норм. Ну, в мене коротко все. Стосовно відстані, я почув питання, вже почну відповідати. Значить, за санепідемологічними нормами необхідно, щоб ферма знаходилась не менше як 300 метрів від індивідуальної житлової забудови. На сьогоднішній день я сам безпосередньо в п'ятницю по Google карті дивився, до першого будинку 540 метрів, 530 метрів першої індивідуальної забудови. Це все також перевіряється, все доступно є в інтернеті, не більше, не менше. Але на цьому відео ми показуємо села. Давайте так, хочу задати питання. Ганяєте по те. Давайте ще, у нас є представники Гірсаму. Норми. Ці, що є у нас, на ферму, то була свиноферма, був кілометр. Зараз кажуть, що зникла норма ця є. Вже зараз менше. Нас зразу строять, потім розводять, а потім доводять, що то норма не така. Вже норма менша зробилася, воно в тебе. Воно нічого не вредить нам. Як ми живемо, люди, у нас діти в нас ростуть, внуки ростуть. І вони теж хочуть, щоб цю планету не угробили її. А тоді будемо обговорювати. Згідно Ренату, добре, ви розчили. Доповідувач сам сказав, що питання в кінці його доповіді. Дивіться, пропозиції, зауваження, питання. Ні, все питання. Ми з вами вже дискутували по той темі. От у нас є голова, так? Вона була запрошена. Ставте мені. Куди і коли? На дане громадське обговорення. Ви спитайте, поверніться і спитайте, чи вона була запрошена. Не в повноваженнях мене як представника Гірсаму, чи будь-кого іншого з Гірсаму було. Я думаю, що проведення та організація громадських служб. Шановний, вибачаюся, староста з громади повинна була запрошена бути? Звичайно. Так, от за вами депутат стоїть. Будь-хто. Подождіть, за вами депутат стоїть. Святославе, коли ви знали за дану ситуацію? Значить, як я зрозумів, да, я дійсно випадково попав на ті слухання, які відбувалися в Копачівці води. Але ви чули, і для мене було дивиною, хто має проводити. Я думав, так, хто буде проводити, що в Копачівці буде проводити Олександр Євгенович. Ну, можливо, Ліля Володимирова. Я не знав. Я їхав на сесію, ну, попав я раніше до Копачівки. Значить, заходжу, вже були наші люди зареєстровані. Просять мене реєструватися. Тут я бачу, що це якась фірма, яка проводить ці слухання. Ні Ольга Миколаївна, ні там Олександр проводить красивий хлопчина, який показав всіх, будемо казати, в інтернеті, крім себе.
Яке в його відношення, чому він вирішив проводити в Купачівці, то я думаю, відповідь запевнено банальна. Ну до Купачівки ближче їхати, і це центр громади. Центр громади. Давайте перевіримо. Я не знаю, чим він керував. Але все треба було нюхати і пахнути натрівці. Купачівка тут не буде. Я просив, чекайте, я просив ініціював, щоб той молодий чоловік, який проводив ці слухання, я його теж хотів би задати питання, як він їх відкрив, як він їх закрив, я не знаю цієї процедури. Але він сказав, що якщо він сюди приїде в неділю і пояснить, чому слухання відбувалися тут, відбувалися в Купачівці, а не тут, в Під'ємному, то це, вибачте, буде корупція. Ну, раз це корупція, то я не знаю. Отакий порядок виявляється, в нашій є спеціалісти по громадських слуханнях. Є добровольці з громадськості, а є цілком авторитетна фірма, яка, вибачте, підставила сільського голову, бо я тут чую, що це завдання сільського голови – шукати інвестора. І ви розумієте, що це перехідний період. Те, що ця звіроферма має з'явитися, я наприклад, знав років 6 точно, 6-8 років, бо мусолилася ця ідея, як тільки з'явилася африканська чума свиней тут на Волині, і свинарство стало ризиковано. Ерік, як підприємець, почав задумуватися, як би йому страхувати свій бізнес. І про це всі знали. Так само всі ви бачили, що тут робилося влітку 2018 року, коли йшло будівництво. Нарешті всі ви є власниками своїх майнових паїв, які ви продали. Я не мав пая, бо я собі щиста. Паї майнові. Конституція що каже? Власність зобов'язує. Я за майнові паї. Будівництво виникло там, де ви продали свої майнові паї. І тоді всім було добре. І друге питання до вас. Чим ви впливалися від Мінекології, які гості, якого року випуску дана Кабінет міністрів, стаття чи як, які наказом ви коригувалися там? Є закон України про оцінку впливу на довкілля. Закон України про оцінку впливу на довкілля. І відповідно, коли він є, Значить, відповідно, за результатами цієї діяльності, цих експертиз, було складено звіт реконструкції приміщень під звіроферму, розведення норки Дзовгір Саун по вулиці Польова 1 у селі Грушанського району. Значить, в мене є зміст, він складається з 15 документів, значить, з 15 додатків лише, де є повідомлення про планову діяльність, копію всієї комунікації зі ЗМІ, карта-схема, ситуаційна схема, листи, висновки експертів, спеціалістів незалежних, які несуть за свої висновки кримінальну відповідальність, якщо воно не буде відповідати об'єктивності і закону. А хто у нас вніс кримінальну відповідальність нашої держави? Хоч один хто є? Це питання. Це питання. Риболовля. Ви що хочете ще? Зловили рибу і не пустили. У нас держава така. Що ви ж рибуємо? Держава – це є ми. Держава – це є ми. І коли ти їдеш, і коли листя горить, нема чим їхати, діти кажуть. Це теж ми. Це не держава. Давайте ще надамо. Давайте надамо слово. Господарю, і він нам пояснить дещо, що ж ми будемо догадками говорити. Ми ще не закінчили. Чому виник цей рух і чому, умовно кажучи, виникла така ситуація?
Тому що про те, що мала бути ферма, знали всі завчасно і задовго. І кожен мав можливість тоді по закону дати свої зауваження і вручити. Зважаючи на те, що вислухайте, тоді будемо висловлюватися. На сьогоднішній день це вже відбулося, це вже історія, тим не менше, ми готові вислухати зауваження, пропозиції, хто хоче написати чи викласти письмово стосовно даної діяльності. І ще, будь ласка, шановні, ось місцевий житель задавав питання, якого року і чим керується господарська діяльність, на підставі чого, власне, і кінозорно гости. Гости – це старі, абсолютно застарілі радянські стандарти. Ми керуємося в даному випадку законом, який називається «Про оцінку впливу на довкілля». Частині можливого негативного впливу на довкілля. Це закон абсолютно свіжий, підписаний президентом Порошенком 23 травня 2017 року. От вам проста відповідь, якщо ми кажемо, гости зменшили, як я вам так же скажу. Мені було кілометр, зараз зробили 500-300 метрів. Абсолютно, мова йде не про гости. Гости – це радянські стандарти. Ми говоримо про те, що змінюється як суспільство. Скажімо, більш жорстоко зараз ставляться до питань якраз оцих от стандартів, контролю, збільшилася кількість і державних органів, рівнів, перевірки, в тому числі. І цей закон регулює, це свіжий закон, який якраз покликаний вдосконалити стандарти і покращити ситуацію. Як ви можете зробити перевірку, якщо у вас в наявності ферма не працює на даний час? От логічно вам так чи ні? А дозвіл? Це дозвіл? Заявляється, є певні законодавчі вимоги. Відповідно до цих вимог готується спеціальний документ, в якому прописується, що буде дотримуватися, чому буде дотримуватися, який пункт закону буде дотримуватися. Абсолютно все чітко прописано, відповідно до цього законодавства. Такий документ готується спеціальними експертами, які проводять спеціальне навчання, постійно підвищують кваліфікацію, отримають відповідне свідоцтво цього ж Міністерства екології. І таким чином вони є єдиними уповноваженими особами зі спеціальними знаннями створення такого звіту. Потім цей звіт проходить відповідні рівні оцінювання від місцевого, районний, і потім лише в Києві саме це міністерство, не дай Бог, десь пропущено щось, не враховано. Це все має можливість виявити наступний рівень перевірки. Тобто це певні експертизи. І лише тоді дається висновок за умови проведення всіх, знову ж таки, тих самих громадських слухань. Лише за умови витримки цих принципів є можливість отримати висновок Міністерства екології, який дасть можливість впроваджувати в життя господарську діяльність. Тобто це не власне бажання одного суб'єкта господарювання, просто виникла така ідея. Вона повинна бути реалізована відповідно до рамок чинного законодавства. Іншого шляху немає. Я доповню декілька слів до цього питання. Можна я закінчу? Я доповню. Кладовище там є. 50 метрів від цього. Як ви відноситеся? Принесуть небіжчика туди. Люди туди йдуть, щоб поговорити зі своїми рідними. Поговорити про біду, про щастя, про радість. І тепер отой сморід буде, що люди прийдуть на могилки, щоб там люди не зайшли туди і не було. Як ви це думаєте? По-людськи. Як чим ми думали? Давайте по-людськи. По-людськи. Дозвольте з приводу питання запаху. Да? Це гіпотетично думка, яка не може, мабуть, бути на даний момент. Ви приїдете живіть тут. Ким це нюхаєте? Слухайте, я виросла в селі. Виросла в селі, де в батьків було 3 корови, від 4 до 6 свиней в різні періоди. Не ріняйте корови тут до сіра. Це ж на норково ферма. Ви не рівнися, то не те саме харчування, не ті самі відходи, не той самий гній. Це абсолютно. Враховуючи те, що звіт передбачає і сама... Мене чують? Давайте тихенько.
передбачається спеціальний підхід, спеціальна місцина для накопичення цього гною. Це перший етап. Це дні протягом 6 місяців. Я всіх попрошу тихенько. Накопичується, дезінфікується спеціальними препаратами органічними, тобто спеціально додаються бактерії, які прискорюють процес утворення компосту. І цей компост слугує в певних правильних пропорціях гарним органічним добривом, не штучним, не хімікатами, утоплюються власні ж поля для вирощування відповідних культур. Таким чином, це фактично безвідходне виробництво. Відходи від кори. Чому Бродівська районна рада Київської області вигнала таких людей? Будь ласка, дайте закінчити. І не хочуть такого виробництва у себе на території. Чому? Ви хто? Громада цілого району. Ви хто така? Приставка. Пристав. Ви мешканка села? Я мешканка району. У нас сходи селян. Давайте тихенько послухаємо доповідачів, а тоді будемо обговорювати питання. Поважайте один одного. Ще хотіла зазначити один немаловажний нюанс. Ця компостна яма – це не просто викопаний котлован. Це спеціально залито бетоном. Тобто це ємність, якщо можна так сказати, яка не дає можливість просучитися можливим речовинам. Я попрошу представників преси брати коментарі всі на дворі. На вулицю, давайте закінчимо, тоді інтерв'ю бають. Таким чином виключається можливість потрапляння гною чи, скажімо, якихось речовин, відходів як в землю, так і в воду. Шляхом просочування через ґрунти. Це по-перше. По-друге, що квартально проводиться, це обов'язок власника, що квартально забирати зразки води в місцевості, забирати зразки ґрунтів, відповідно проводити експертизу можливих шкідливих викидів в повітря. Хоча в повітря єдиний можливий шкідливий викид – це спалювання деревини для обігріву адміністративної будівлі. Кожен з нас має хату і топить, чи газом теж є викиди в повітря, да? Але все в межах норми. Не можна сказати, що навіть діяльність людини, життєдіяльність людини, вона є абсолютно нейтральною для природи. Це нормально. Ми живемо, ми дихаємо, так само вуглекислий газ. Так само і виробництво має певні, результат своєї діяльності, але все відбувається в межах норми, зарегламентовано в межах норми. У випадку якихось сумнівів проводиться відповідна експертиза державними установами, не зацікавленими, навпаки зацікавленими, щоб знайти якісь порушення. Повірте, я як адвокат точно на цьому знаюся, що якраз державні органи шукають можливість покарати власника, покарати аж до кримінальної відповідальності. Тому про можливість гіпотетично говорити будь-якого забруднення можна годинами. Про важливість і доцільність виключно овочевого, як кажуть зараз, веганського харчування можна годинами говорити. Але людина – це в першу чергу савець і хищник. Тому не кожна особа з нас готова відмовитися, в тому числі і від м'яса. Тому позиція така, однозначно, є певні норми державні, законні. Відповідно до цих норм планується збудувати ферму і вести господарську діяльність виключно в межах, в рамках цього закону і цих норм. Можливість перевіряти на різних рівнях, яким чином ведеться ця господарська діяльність, механізми є як в громади, так і в органів місцевого самоврядування, як і середньої ланки, в тому числі, і органів державного, ті самі адміністрації і так далі, і екологічні інспекції. Тому все під контролем. Доповнюю декілька тез, навантажити інформацію. Те, що ви сьогодні там проголосуєте, наприклад, припустимо позитивно, да?
не означає, що Ерік почав робити там будь-що, вести діяльність будь-як. Ми на цю зустріч хотіли запросити представників уповноваженого органу з управління екології та природних ресурсів. Ну, але вони відбулись відпискою і сказали, що в їхній структурі є спеціально створений відділ, який контролює викиди такого підприємства, який щоквартально, як казала моя колега, буде приїжджати і робити відповідні заміри. Тому 15 лютого ми отримали відповідь, що державний нагляд, контроль щодо виконання умов висновків з оцінки впливу на довкілля або висновків державної екологічної експертизи здійснюватиме Державна екологічна інспекція України та її територіальні органи. Тому ви як самі можете контролювати цю діяльність, можете залучати інших, третіх осіб, є державний контроль. Є у вас прекрасні сусіди, активісти з Рожища, які можуть приїжджати перевіряти. Ми не проти їх включати в комісії, навіть хоча це не передбачено законодавством, але хай вони щоквартально приїжджають. Спеціально буде робити скважини для забору води. Немає питань, ніхто там нічого не хоче робити незаконно. Тим більше сьогодні і зараз. Коли такий час контролюючих органів на сьогоднішній день більше, ніж підприємців, умовно кажучи. Представники громади мають ще питання по цьому блоку? Ні. Будь ласка. Голосніше, не чути вас? Хипотетично, що ферма запустила? От там громада працювала, не працювала, то що відбуваються щомісячні забори, можливо, внутрішніх. І виявляють якусь надноту. Так. Добре, ви назвали, що є органи, які приїдуть і що зроблять? Їх обов'язок приїжджати і контролювати. Припис, винесуть припис або на усунення, да, або на усунення, зупинення виробництва, або усунення наслідків. Зупинення виробництва до усунення наслідків. І ви б довірите? Ви всі повноваження, як говорите. Якраз повноваження цих органів виносити припис, це, скажімо так, документ письмовий, який забороняє вести господарську діяльність до того моменту, поки не буде усунено виявлене порушення. Між тим, порушення може бути, ну, гіпотетично, знову ж таки, це не обов'язково перевищення якоїсь норми. Це будь-яке, що не відповідає висновку, який дала управління екології та природних ресурсів. Таким чином, спосіб хоча б тимчасово для вияснення повних обставин і усунення наслідків, спосіб законом передбачений. І притягнення до відповідальності відповідно, якщо будуть, наприклад, встановлені. Якщо буде встановлено зміст якогось адміністративного правопорушення, це забруднення, наприклад, да, гіпотетично, то знову ж таки попадаються певні штрафи і виникають обов'язки у власника усувати це. Ну, так як наш народ, на жаль, не навчився і нас не навчили довіряти всяким державним органам, теж уявлено, що державні органи всі пропустили ці норми, все добре, але люди продовжують там. Не буду казати рішення, ну нехай буде місяця, може довшого часу, починають помаленьку скаржитися. Тобто, чи буде їхня думка врахована і чи може вона призвести до того, що навіть якщо норми, як ви, але люди скаржаться, чи можна, чи в нас буде якийсь апарат, щоб люди буде. Ініціативні групи, можете утворити ініціативні групи і з такими зверненнями звертатися, ну, безпосередньо. Знову ж таки, є можливість, доповнює колегу, є можливість, є можливість організувати, наприклад, такі самі збори. Ці збори приймуть рішення, делегують чи старості, чи іншій уповноваженій особі звернутися в певні інстанції. Це вже буде мати певну вагу, якщо буде таке бажання у громади. Це звернення обов'язково до розгляду. Протягом 5 днів буде винесене певне рішення, чи є необхідність приймати якісь заходи, чи такої необхідності немає. Тобто законодавство, на щастя, якраз стоїть швидше на боці громади, ніж на боці власника будь-якого виробництва.
встановлюючи жорсткі рамки і жорстку відповідальність, повторюся, аж до кримінальної. Таким чином, самого власника навіть немає бажання порушувати якісь норми, тому що він буде щонайменше покараний гривнею, а що найгірше понесе кримінальну відповідальність. Тобто механізми є, було би бажання їх використовувати і реалізовувати. Це залежить від позиції громади. Скажіть, будь ласка, а які норми, от, наприклад, за кордоном? Прошу? Які норми за кордоном знаходяться до житлових будинків? Якщо тут, чи приклади можете навести, що за 300-400 метрів знаходяться житлові будинки? За кордоном, я вам не скажу конкретно в цифрах, але я вам скажу інше. Дам відповідь на ваше питання, що плотність населення і кількість ферм, наприклад, якщо ми візьмемо на Нідерланди, набагато там все ближче і набагато вони локоть в локоть там штовхаються за територію, за землю. Тому там норми можуть бути ще менші, ніж у нас. Ну, але це я вам не скажу точно, але це факт. Плотність населення набагато більше, ніж у нас в Україні. Я знаю такий приклад, що моя знайома їздить на забій так само до Польщі. Він каже, що його там, де він їздить на осінь на забій, то він говорить, що та ферма знаходиться до 10 кілометрів від житлових будинків. Ну це не означає, що законом так встановлена така, да? У нас воно. Локація така цієї. Ну, якщо є бажання почути відповідь, ми обов'язково її знайдемо і вже завтра можемо... Ну, я вам скажу інше. Дивіться, це таке, може, порівняння буде, ну, дуже глобальне. Але є такий місто Варах, бувший Кузнецовський. Ну. І атомна електростанція знаходиться не за 10 кілометрів від житлових будинків. В селі Підгірне Березлуківського Старостинського округу. Хто за такий порядок денний, прошу членів громади проголосувати. Хто за? Проти? Отримались? А як голосити? Що? Вже ж є, тут всі члени громади. Зовні люди, хто члени громади, вони підійшли. За порядок денний проголосувало 116 людей. Я хочу в першу чергу надати слово нашим представникам з Гірсаму, які є засновниками цієї ферми, і нехай вони ознайомлять жителів сіл наших, яким чином і як побудована ця ферма, як вона має функціонувати, і чи люди за, чи проти. Прошу. Я слово даю на Саша. Звісно, всі вибачаються, тобто всі не привикли на такі ситуації, я думаю. Ви думаєте, що за вами нам буде видно? Ви чути були, нам видали такі. Ні, ви не бачите, що ми маємо. А ми поговорили, ми поки добрий день, шановні жителі громади. Я є представником ЗОВ «Гірсам». Звати мене Сергій Книж, адвокат, займаюся викладацькою діяльністю. Знайомий з цією проблемою, вже протягом тижня вивчав документи, як це відбувається процедура і в Україні, і в країнах Європи. І, відповідно, враховуючи те, що минулого разу ви отримали однобоку інформацію, ми хочемо сьогодні донести вам спростування того, що ви почули, навести вам об'єктивні дані, факти, показати відповідне відео, розказати, як діяльність цих ферм проводиться в країнах Європи, в сусідній нашій Білорусі, і як будувалась, зокрема, ця ферма, яка знаходиться на території вашої громади. Значить, на сьогоднішній день ті звинувачення, які звучали про те, що ферма незаконна, що громадські слухання проводилися неповноцінні,
то кожне слово має відповідну юридичну оцінку. Я буду намагатися говорити з вами простішими словами, для того, щоб було доступно і зрозуміло. Якщо будуть виникати в когось якісь питання чи уточнення, то після моєї доповіді я радий буду дати вам відповідь. Значить, стосовно документів, які існують по даному об'єкту. З квітня місяця минулого року почалась підготовка цих документів. Їх є дуже багато, проходили відповідні експертизи, багато контролюючих органів, і основним з яких є управління екології та природних ресурсів, контролювало цю діяльність. Управління екології і природних ресурсів наймало незалежних експертів, сертифікованих, які знаються в цій галузі. Відповідно, подавалися оголошення, говорили минулого разу, що не було оголошення в засобах масової інформації. Були повноцінні оголошення в газетах «Волинь-Пост» номер 15 від 13-19 квітня 2018 року та «Наш край» від 5 квітня 2018 року. Крім того, було розміщені відповідні оголошення в приміщенні Копачівської ОТГ. Тому що на той момент органом громади вже була Копачівська ОТГ, тому саме там і розміщувались такі оголошення. Значить, за результатами оцінки впливу на довкілля здійснено відповідно до статей 3, 6, 7, 9 та 14 відповідного закону, значить, було дозволено реконструкцію приміщення під звероферму, розведення норків, значить, зовгерсам. Відповідно, всі ці документи дані з реєстраційним номером відповідно про оцінку впливу на довкілля 20.18.41.25.50 4 липня 2018 року внесено до єдиного реєстру звіту з оцінку впливу на довкілля. Цей звіт є в офіційному доступі. Він є на сайті обласної державної адміністрації. І зрозуміло і достеменно є те, що він був відомий організатором минулих зборів, які їх намагались провести без нас, без повідомлення, навіть керівництва громади вашої, зібравши невелику кількість людей. Відповідно, за даними цього звіту є висновки. Він дуже великий. Я не вважаю за доцільним нагромаджувати вас сотнями сторінок інформації, але зачитаю вам тільки висновки за результатами, нібито про те, що говорять, що має бути якась екологічна небезпека. Рівень ризику планової діяльності по компоненту навколишнього середовища або по кожній специфічній речовині ризику, значить, відповідно до компонента навколишнього природнього середовища визначається як прийнятний. Рівень ризику планової діяльності для здоров'я людини і рівень соціального ризику визначаються як прийнятні. Змін природного ґрунтового покрову, клімату і мікроклімату, водного режиму, фізичного і біологічного впливу на флору та фауну району не відбудеться. І вплив на навколишнє природне середовище є прийнятним. Зрозуміло, що та єдина ферма, вона не рахується великою в тих кількостях відходів, які вам називали в мільйонах кілограмах. Звичайно, я розумію, що наші опоненти говорили для того, щоб створити вам такий психологічний тиск, налякати вам онкозахворюванням, розказати, які там запахи від скунсів і так далі, тому подібне. Але в кожного своє завдання. Але ми в першу чергу, і я як представник інвестора, якого ви знаєте тут, він 22 роки вже працює, наскільки мені відомо, немає жодної людини, яку він обманув, який не доплатив, чи сказав, а не зробив. Тому ви самі краще знаєте, бо ви тут живете, і вам приймати будь-яке рішення, яке ви приймете. Тому що це, на мою думку, та одна єдина людина, яка не боїться сьогодні в сучасних нелегких економічних умовах вкладати гроші, працювати, заробляти і для себе, і заробляти в тому числі для людей, створювати якісь робочі місця. Тому що ви розумієте, на сьогоднішній день виробництва, як такого, дуже мало в нашій державі. А виробництво забезпечує експорт, куди вони мають відправлятись, валюту, відповідно, ріст валового внутрішнього продукту. Тому, стосовно документації, з певністю вам скажу, що дані громадські слухання, по яких, я, можливо, не всі знали, можливо, не проявили якусь ініціативу, але ці всі оголошення були, зовгірсам не могло впливати на проведення цих громадських слухань. Тобто їх організатором і заняттям проведення займалось управління екології облдержадміністрації. Це
це відповідно до закону. Вони не могли проводити ці слухання. Той, що ролик вам показували, що там нібито 3 хвилини були ті слухання, ну неможливо за 3 хвилини провести слухання. Це є частинка з того всього періоду часу, коли вони проводилися. Реєстрація одна людей займала більше як півгодини. Значить, крім того, потрібно сказати стосовно документації, що на сьогоднішній день немає жодних зауважень по тому, для того, щоб розпочинати дану діяльність. Крім того, от вам роздають навіть ці брошури сьогодні, да? І тут зазначено про можливі впливи, якщо не дотримуватись норм і процедур. В будь-якій справі, якщо не дотримуватись норм і процедур, будуть негативні наслідки. Тут не говориться, що це погано, це незаконно. Це звичайна діяльність. Явності звіти. Ці документи є... стосовно Європи. Де минулого разу була маніпуляція в вашу сторону тим, що в країнах Європи заборонено розведення нор. Що в 14 країнах заборонено. Але ніхто не казав, що в інших 14 країнах це дозволено. Ніхто не казав про кількість населення в Європі, наскільки там мало земель, наскільки там велика конкуренція і наскільки це потужні економічні країни. Тому в Європі для того, щоб піти на поступки якимсь громадським організаціям, звичайно, вони можуть дозволити собі закрити якісь ферми чи частину з них, тому що це не буде впливати на їх внутрішній валовий продукт. У нас ситуація зовсім інша. Я думаю, мудрі керівники держави були б раді прийняти їх всіх, хто там закривається, і перевести ці бізнеси сюди для того, щоб вирощувати і піднімати, тому що там, де є оборот грошей, там відповідно є для всіх робота, не тільки для інвесторів, які мали би заробляти, всі супутні також мають заробляти гроші. Данія – одна з країн, де визначається людина найщасливішою, де високий рівень життя. Вона є найбільшим експортером норки в світі. Люди не мруть, як мухи. Нема ніяких даних по онкозахворюваннях. І з водою в них все нормально, хоча їх підтоплює зовсім інше природне середовище, в них атмосфера. Нема ніяких проблем, нема ніяких хворів. Тим більше, наскільки мені відомо, можете мене поправити, років 15 назад тут функціонувала також, якщо я не помиляюсь, така тваринницька ферма такого виду. Не такого. Маленький. Питання маленьке, велике, відносне питання. Крім того, минулого разу вам звертали ще увагу на те, що даний вид тваринництва відноситься до особливо шкідливих екологічних видів. І вам, на вас, якби, ну, на мою думку, психологічно тиснули, що, дивіться, будуть екологічні наслідки, вода і так далі, повітря, буде страшно. Бо передбачено цією постановою. Так, ознайомившись з цією постановою Кабінету міністрів про види цих діяльностей, там передбачено, що до таких видів небезпечних відноситься навіть і вирубка чагарників площею більше 12 соток. Це теж виявляється екологічно небезпечна діяльність. Тому, ви розумієте, все в порівнянні, все в об'єктивній інформації. Якщо ви маєте повну і доступну інформацію, тоді ви можете прийняти рішення. А коли ви всі дорослі, досвідчені люди з великим життєвим досвідом слухаєте односторонню інформацію, ви самі повинні розуміти. І я був вражений і радий, в принципі, в кінці тої минулої зустрічі, коли ви зрозуміли, що вашим мозком маніпулюють. Вам подають односторонню інформацію і просто вас хочуть використати. Наперед, заготовивши документи з відповідними резолюціями, які вигідні якійсь одній стороні, наперед нікого не покликавши, ні з ОТГ, ні з керівництва громади, ні старости, яка вночі десь випадково дізналася. І давайте підписуйте люди, давайте закриваємо, забороняємо. Що забороняємо, чого забороняємо? Бо були проведені неповноцінні збори. Нема такої категорії неповноцінні. Вони або проведені, або не проведені, або законні, або незаконні. Жодних норм чинного законодавства не було названо, які були порушені при цій процедурі, які порушили чи управління екології, чи відповідно ЗОГ ГРСАМ. Тому сьогоднішня наша зустріч
Можна багато ще говорити по цьому, по документах, по інформації, по розвитку. А там є по Білорусі. Ну, саме ближче, тому що ну, я не вважаю, що показувати ролики, які там ферми в Данії і так далі, тому що вони від нас далі. Вони від нас далі і зовсім інша економіка. Ну, в кінці. Вони від нас знаходяться далі, тому найближче це Білорусія. І можна подивитися, порівняти, як в Білорусі їх хазяйнують, і як там живуть люди, і мають роботу, і так далі, і тому подібне. Білорусія 30. Азербайджанская отрасль потребительской кооперации является интегрированной в мировую систему получения и сбыта пушнины. При этом продуманный экспорт и получение валютной выручки – одни из основных факторов успешного развития отрасли. Одним из принципиальных моментов для создания высокоэффективного звероводческого предприятия была определена племенная работа. Основной генофонд, выращиваемого в республике на поголовье норки, был актуальным в прошлом столетии. Это длинноусные звери. Внедрение чистопородного разведения племенных норок центральского генотипа с последующим переходом к наивысшему мировому качеству перевед является для белорусских звероводов основной целью. Это позволит обеспечить рентабельную работу в отрасли даже при падении мировых цен на пушнину, так как лучшая пушнина всегда продается с выгодой для зверохозяйства. Выездов за технических и ветеринарных служб Белторсоюза, изучение эпизоотической ситуации, финансовых результатов продаж пушнины от каждого фермерского хозяйства на Копенгагенском пушном аукционе были определены поставщики лучших в мире племенных норок в королевстве Дании. После заключения лаборатории Копенгагенского пушного аукциона о чистоте выбранных фермерских хозяйств по аурецкому заболеванию норок было последовательно закуплено в совокупности 20 тысяч самцов и самок расцветок белая, жемчужная, черная, серебристо-голубая. Получено первое потомство, осуществлено прилитие крови. На сегодняшний день размер маточного поголовья в Гродненском зверохозяйстве составляет 21 тысячу голов. Уже осуществлены первые продажи племенного зверопоголовья на экспорт в Российскую Федерацию в количестве 5,5 тысяч голов. Принимаются заявки на следующий сезон. Качественному уровню генофонда выращиваемых норок соответствует и материально-техническая база нового зверохозяйства, так как только отлаженная работа на всех этапах может позволить выпускать конкурентоспособный продукт. В Гродненском зверохозяйстве рассчитано на 80 тысяч зверомест, воплощены последние технические мировые достижения в области звероводства. Молочные домики. Конструкция домиков позволяет быстро, качественно и дешево производить замену и ремонт изношенных элементов шеда, что сохраняет потребительские свойства шкурки и продуктивное качество зверопоголовья. Автоматическое водопоение зимним подогревом. Наличие автоматического водопоения способствует сохранности зверей, их размера и обеспечивает гуманные нормы содержания животных. Автоматическая кормораздача. Кормораздача с помощью машин позволяет несколько раз в сутки кормить зверей с дозировкой порций, что обеспечивает их наилучшие размеры и качество меха. Также позволяет звероводам сконцентрироваться на решении зоотехнических задач. Цех кормоприготовления. Современная кормокухня позволяет выпускать кормосмесь несколько раз в сутки с точной дозировкой ингредиентов и контролем по основным показателям – удельному весу белков, жиров, углеводов, витаминов и калорийности кормосмеси. Все указанные элементы способствуют уменьшению трудозатрат, количеству обслуживающего персонала, экономят топливно-энергетические ресурсы, позволяют получить более качественный мех с наименьшей себестоимостью. Гродненское зверохозяйство, лучшее на просторах бывшего Советского Союза, будет рада видеть вас в числе своих партнеров в плане приобретения племенного зверя. Наши результаты. Есть мир на ладонях.
для того, щоб наші сходи селян були чинні закону, нам потрібно також ще лічити кількість наших присутніх в залі жителів громади. Не усіх присутніх, а жителів громади. Попрошу Людмилу Миколаївну, давайте і ви, і я, полічимо, скільки у нас є жителів. А на вулиці скільки? Значить, хай зайдуть, якщо на вулиці, не влізуть. Бо якщо не влізуть, то на вулиці, напевне, ще є, які не є жителі громади. Так що зайдуть, хай жителі громади. Можна взяти листочки і написати свої прізвища кожному одному, хто громади. Ми людей знаємо, що... Давайте я роздам. Готовий є список? Давайте.